В селі Хоружівка на Роменщині відбувся форум «Інноваційні освітні проєкти територіального партнерства» на базі Сумського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Головний задум – об'єднати потенційних роботодавців, голів громад, представників влади і людей, які перебувають у пошуку роботи або бажають змінити свою професію на іншу, більш актуальну. Ми живемо в складний час і дуже великі складні виклики, які ми отримали. Перш за все, це велика криза на ринку праці, нестача кваліфікованих фахівців. Ми намагаємось, як Державна служба зайнятості, проводити своє реформування і бути ближчими до людей, як то кажуть, до народу, і йти, і спілкуватись більше, і більше бути відкритими. У нас з'явилося дуже багато цікавих механізмів, які можуть допомагати роботодавцям. Професійне навчання дорослого населення – процес нелегкий і відповідальний, спрямований на подальше працевлаштування людини вже за новим фахом. І тут треба зважати насамперед на професійний досвід дорослого студента, його кваліфікаційні уміння і навички та реальні потреби ринку праці. Про освітні можливості, які має у своєму арсеналі служба зайнятості, розповідає Вікторія Шаповалова. Особливістю та такою значною конкурентною перевагою закладу є можливість організовувати таке адаптивне короткотермінове навчання для отримання додаткових або нових компетентностей. Це такі короткотермінові курси, які дозволяють у досить короткий проміжок часу оволодіти необхідними навичками, які на сьогодні потребує ринок праці або роботодавець. Серед освітніх програм, які набирають особливої популярності на сьогодні, це є курси штучного інтелекту, цифрової освіти та медіаграмотності, курси цифрового маркетингу та продажу в соцмережах, курси кошторисної справи та відновлювальних робіт у будівництві, які набувають особливої популярності на сьогодні, коли йдуть реставраційні та будівельні роботи. Студенти, випускники коледжів та вишів, місцеві мешканці, вимушено переміщені особи і ветерани російсько-української війни мали змогу ознайомитися з переліком освітніх програм, за якими проходить навчання у закладі професійно-технічної освіти. Найбільш популярні – перукар-модельєр, манікюрник, веб-дизайнер. З новинок – оператор цивільного дрону. Разом з Сумським навчальним центром підготовки ми підписали меморандум початку року і готуємо спеціалістів в напрямках аеророзвідка, домедична підготовка, психологічна підготовка та багато інших програм, які ми спільно з ними відпрацьовуємо, навчаємо людей. Це як ветерани, військові. Це члени добровольчих формувань, цивільні люди. Кожна програма індивідуальна і терміни підготовки індивідуальні. Війна вносить свої корективи і в процес підготовки майбутніх фахівців. Через мобілізацію сьогодні у багатьох сферах фіксують нестачу кадрів. Тож роботодавці дедалі активніше залучають до роботи жінок. Як вдається опановувати стереотипно чоловічу професію електрогазозварника, розповідає Олена Валінська. До того в мене професія теж була не жіноча, я екструдерник, ливарник пластмас. А сюди прийшла, подобається. Зустріли гарно дуже. Незвично було, звичайно, що жінка навчається. А так, все доступно, навчання у нас змішане. Тобто, коли онлайн, коли практичні заняття. Викладачі доброзичливі у нас. Михайло Олексійович у нас – це просто улюбленець наш загальний. Маловідомий, разом з тим, не менш популярний напрямок навчання – застосування агродрона у сільському господарстві. Курс допомагає розібратися у видах та будові агродронів, використанні допоміжного обладнання, а також навчитися робити розмітку поля, на якому буде працювати безпілотник. Потреба в операторах дронів значно збільшилася з 2022 року. Великі агрохолдинги поступово відходять від використання наземної техніки, віддаючи перевагу зручним і ефективним коптерам. Завдяки Центру зайнятості, міжнародним програмам в нашому навчальному закладі з'явився цей дрон і нова можливість навчати здобувачів освіти на керувальника агродрону.
Він предназначений для того, щоб оприскувати поля, тобто суто його використання аграрного сектору. В програмі десь приблизно півроку. От, навчається у нас, вже пройшла група, 20 осіб. От, і чекаємо ще на навчання людей. Для підприємців і тих, хто тільки планує відкрити власну справу, у Центрі професійно-технічної освіти фахівці ознайомлять з платформою «Зроблено в Україні». Мета кампанії – стимулювати українців підтримувати вітчизняних виробників і таким чином впливати на зростання валового внутрішнього продукту. Учасникам бойових дій та внутрішньопереміщеним громадянам пропонують спеціальні умови надання грантових коштів, ваучери на навчання плюс пільгове кредитування власної справи. На базі Сумської філії створена такі представ. Ми є представниками регіонального офісу економічної платформи «Зроблено України». Що це за платформа? Це для того, щоб підтримати на сьогоднішній день нашого виробника, нашого роботодавця або розвивати для розвитку бізнесу. Створена ця програма за підтримки президента, за підтримки зараз Мінекономіки. Це все тримається. Це початок, але початок є достатньо дієвий через те, що наш роботодавець або фізична особа-підприємець, або взагалі люди, які планують створювати і планують вести свій власний бізнес, вони можуть звернутися до нашого офісу, де ми працюємо, наші представники розкажуть про ряд послуг, які сьогодні програми працюють для підтримання, тому що ми всі розуміємо, наша економіка – це успішна робота наших роботодавців, саме місцевих. Тому на сьогоднішній день широкий спектром наповнений наше з широким представлено широким спектром послуг. Це грантові програми. Грантові програми від служби зайнятості, які видаються через центр зайнятості. Є грантові програми регіональні, є грантові програми міжнародного використання коштів. Можливість роботодавець, який розвиває свій бізнес, це підбір кадрів. Все зараз робиться наголос на працевлаштування. Працевлаштування складний час, коли людям треба підтримку безробітним. І зараз якраз держава надає такі можливості важелі. Для нашого роботодавця пропонується ряд активних програм при працевлаштуванні окремих категорій. Це йде від відшкодування єдиного внеску за працевлаштування окремих категорій, так і до заробітної плати. В таку категорію можуть входити як молодь, яка шукає перше робоче місце, працевлаштовується. Це можуть бути особи з особливими потребами, це особи передпенсійного віку, це які тривалий час перебувають в центрі зайнятості і потребують працевлаштування. Тобто підтримка держави, вона є двостороння, як для бізнесу, так і для клієнта, який шукає на сьогоднішній день. Крім цього, ще роботодавець може в нашому офісі отримати інформацію про вигідні умови кредитування банків-партнерів, може отримати інформацію про використання логотипу, тобто маркування свого товару. Для вдалого старту в бізнесі потрібно не так багато. Отримати певну сукупність практичних знань і надихнутися досвідом тих, хто вже успішно створив власну справу. За сприяння Державної служби зайнятості будь-хто зможе розвинути навички креативної розробки стратегії ведення бізнесу, сформувати підприємницьке світобачення, напрацювати механізми розвитку власного стартапу або нового проєкту. Понад 2 роки працює програма підтримки розвитку малого і мікробізнесу. Це програма урядова, яка дозволяє підприємцям діючим і тим, хто хоче себе спробувати в бізнесі, взяти грант на створення оборону власного бізнесу до 250 тисяч з умовою створення нових робочих місць. Ці гроші можна витратити на деякі напрямки – це обладнання, це оренда приміщення, це закупівля сировини, це закупівля програмного забезпечення. Тобто це основні напрямки, які можуть витратити кошти гранту. Але обов'язкова умова грантової програми – це створення нових робочих місць. Також програма передбачає зараз новий етап розвитку її і дає можливість скористатися програмою людині, яка є фізичною особою, і отримати грант до 75 тисяч без створення робочих місць. Тобто це фізична особа, громадянин України, який хоче себе спробувати в бізнесі, може взяти грант під самозайнятість.
курси, які б я хотіла вам сьогодні розказати, це топові курси наразі, це підприємницька діяльність та бізнес-планування та застосування і основи штучного інтелекту. Бізнес-планування, без підприємницької діяльності ти не зможеш відкрити свій бізнес, це, в принципі, понятно, зрозуміло. Тому ми запрошуємо тих, хто планує, тих, хто вже відкрив або і не знає, що і як йому в якихось моментах, ми пропонуємо підвищити у нас кваліфікацію або ж взагалі повчитися підприємницької діяльності. На наших курсах ми розповідаємо про бізнес-план, бізнес-планування, маркетингові ідеї, маркетинговий аналіз всього, чого можна очікувати після відкриття бізнесу. Кого зараз найактивніше шукає роботодавець та які вимоги висувають до потенційного кандидата, пояснює заступник голови селянського фермерського господарства Володимир Шевченко. У нас на постійній основі працює в нашому підприємстві близько 350 чоловік. Після повномасштабного вторгнення у нас значна кількість наших працівників пішла воювати, тому, щоб покрити потребу у працівниках, ми звертаємося регулярно до Роменської філії Центру зайнятості і співпрацюємо в цьому напрямку. Якщо нам потрібен тракторист, то це потрібні знання бути в цьому напрямку, досвід роботи. Тобто ми відбираємо по професійних якостях людей. Попри війну в Україні з'являється більше роботи, і це дає можливість знайти заробіток більш вразливим категоріям населення. Тому саме зараз час звернутися до Державної служби зайнятості тим людям, які раніше не могли працевлаштуватися або хотіли змінити роботу, але не наважувалися. Ринок відновлюється, конкуренція між роботодавцями посилюється, тому не варто втрачати свій шанс.